Немає таких слів, щоб висловити вам вдячність за захист, і немає таких нагород, аби відзначити вашу ратну службу. Такими словами розпочав зустріч з бійцями роти спецпризначення сил спеціальних операцій мер Дніпра. Борис Філатов вручив 15 воїнам медалі захиснику вітчизни. Всі вони – наші земляки, сміливці, які протягом Великої війни неодноразово давали відсіч російським загарбникам на передовій, в тому числі і під час пекельних боїв за Бахмут. Під час боїв це складне питання. Ми всі тримаємось разом, ми всі думаємо перш за все друг за друга, кожен за кожного. І після цього може приходить якесь осознання того, що є ще родини, є близькі люди, є щось на цьому світі, що тримає нас. Але так, то ми кожен за кожного. Вони дійсно герої, і я хотів би окремо підкреслити, що всі ці хлопці та дівчата, яких сьогодні ми нагородили, вони всі дніпряни. Вони всі пішли воювати в сили спеціальних операцій з Дніпра. Це всі наші земляки, тому для нас це дуже велика честь їх нагородити сьогодні. Ми подякували всім, а також запропонували нашу допомогу, тому що Дніпро кожного дня, кожного тижня допомагає Збройним силам.